Чи давно Макс став знаком пам'яті? Чи доцільно чіпляти цю квітку на одяг у День примирення? Чи справді вона не має жодного стосунку до Великої війни? Адже ще зовсім недавно російська пропаганда виливала з цього приводу тонни бруду на голови українців. Мовляв, от в Києві замість того, щоб використовувати правильний символ георгіївської стрічки, почали щось там використовувати таке, що немає ніякого стосунку до Другої світової війни, чи то пак Великої вітчизняної. А вона таки мала стосунок. І ще наприкінці першої світової війни квіткою маку увічнили пам'ять усіх полеглих, за кого б вони не воювали. Втім, війни тривали, люди продовжували гинути, лише додаючи сумного рейтингу червоно-чорній квітці. І спочатку цей символ використовувався, власне, на вшанування пам'яті учасників Першої світової війни. І вже після 1945 року і наприкінці 20-го століття цей символ почав використовуватися більш широко. Сьогодні на дворі 21-е сторіччя, в якому Україна йде вже своїм шляхом, маючи власну історію, власних героїв і, на жаль, власних жертв поточної війни, наших сучасників, над якими також схиляється квітка маку, і безіменні могили яких віднаходять професійні пошуковці. Ми проводили пошукові роботи на місцях нещодавніх боїв. Ми вишукували безвісні могили, ми збирали загиблих просто з поверхні землі. Я вважаю, зараз це наше найбільше досягнення. А між тим, квітка маку в українській традиції є символом дуже давнім, сформованим задовго до епохи світових воєн. Причому значення цього символу за багато століть не змінилося. Якщо ми згадаємо козацький фольклор, вірші, балади, думи, власне, присвячені українському козацтву, то там в багатьох із них є такі згадки, що там, де пролилася козацька кров, там зростають квіти червоного маку. У війні не буває переможців, лише переможені. Навіть цілілими у виграній битві в комплекті з орденами та переможними салютами дістається посттравматичний синдром, а загиблим залишається холодна могила і квітка маку над нею, у кращому випадку.